Одні квапляться, інші зависають в телефоні, а дехто відверто нехтує. На вулицях Дніпра вистачає пішоходів, які порушують правила дорожнього руху і перетинають шлях в неустановленому місці або ж на червоному. У цьому переконуємося під час рейду з патрульною поліцією. Місце дислокації на перехресті проспектів Олександра Поля та Пушкіна. А ось і перші порушники. Знаєте, ви на якийсь на світлофору дозволено переходити проїзну частину? Вони побачили. Потрібно бути трішки уважнішим. За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Згідно частини першої статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вибачаємося. Хотіла скоротити час та перейшла на червоний, і ось ця пані. Ви бачили забороняючий сигнал світлофору? Ой, я вже... Дівчатки, мене дитя там чекає, я не можу. Я розумію, але ж ваше життя, це ж важливіше. Так, так, извините, будь ласка, я побіжала, я дитя в коляски, там не можу, дівчатки, бабуся чекає, вона мене от по часам. Ви бачите червоний сигнал світлофору? Бачу, бачу. Будь ласка, дочекайтеся, зелений, тільки потім переходьте. Добре, добре. Торік у Дніпрі патрульна поліція зафіксувала майже півсотні дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. 52 людини у цих аваріях вони загинули. І 380 отримали травми різного ступеня важкості. Ця кількість, вона складає 30% від загальної кількості ДТП взагалі. Наразі патрульні тільки попереджали порушників, в іншому ж випадку загрожує штраф. Сьогодні грошове покарання символічне – всього 51 гривня. Незабаром штраф планують збільшити до 255 гривень. Та на думку юристів, ймовірно, ця сума не надто позначиться на сумлінності пішоходів. Повинна бути комплексна програма, а тільки увеличенням такого штрафу, санкції, воно не вирішить проблему смертності на дорогах України. На сьогодні законопроєкт про нові штрафні санкції для пішоходів внесений до Комітету Верховної Ради. Що з цього приводу думають самі пішоходи? Думаю, що це повисить якраз відповідальність нас, граждан, пішоходів, в першу чергу. Тому що не завжди, да, там, в дорожньо-транспортних происшествиях виноваті водители автомобилей, иногда виноваты пешеходы. Скорее всего, увеличит безопасность, как бы, да, и, скорее всего, люди будут больше задумываться уже о деньгах. Если они задумываются о своем здоровье, о своей жизни, то они будут хотя бы задумываться о своем кармане. Люди банально выбегают под колеса и чувствуют себя бессмертными, что есть нехорошо. Конечно же, одобряю. Другой вопрос, будут ли эти законы выполняться? Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».